У лікарні швидкої медичної допомоги триває ремонт другої частини приймального відділення. Будівельники приступили до оздоблювальних робіт. При цьому медичний заклад продовжує працювати і приймати пацієнтів цілодобово. Реконструкцію першої частини приймального відділення завершили у травні цього року, а вже 1 червня почався другий етап. Друга черга йде по плану, згідно встановленого графіка управлінням. Сейчас установлены все межкомнатные двери, идет внутренняя отделка стен и помещений. Была отремонтирована входная группа центрального фасада и центральный фасад. Осталось залить напольное покрытие. Підрядна організація на об'єкті виконала дуже значну роботу. Навіть внутрішні перегородки довелось демонтувати. Повністю перепланировані приміщення. На даний момент повністю сформировані нові приміщення і повністю встановлені міжкімнатні двері. Йде обліцовка пліткою внутрішніх приміщень і підготовка для формування напольного покриття. Також ремонтники вже змонтували електрику та всі комунікації, каже Олександр Позняков. Всі роботи в цьому році виконуються коштом міського бюджету. В цьому році з міського бюджету було виділено більше 8 мільйонів гривень на реконструкцію прийомного відділення лікарні скорої медичної допомоги. Начальник управління капітального будівництва каже, роботи йдуть згідно встановленого графіка. Об'єкт здадуть в експлуатацію вже 1 листопада. Наталія Якобсон для МСН.